Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Тема дня». Наприкінці травня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного сміттєзвалища на території між селами Стінки та Великий Бобрик. Це Верхньосировецька сільська рада Сумського району. Там виявили відпрацьовані люмінесцентні лампи, полімерні відходи та розпід хімічних засобів захисту рослин та медичні відходи. Про те, хто несе відповідальність за стихійні сміттєзвалища, як боротися з цим явищем, чи ефективна система штрафів, як взагалі долати цю проблему, про це будемо говорити у цій студії. Зі мною сьогодні мій гість – це Олександр Уваров, виконуючий обов'язки начальника Державної екологічної інспекції у Сумській області. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Про цю ситуацію, власне, вона, наскільки, чи я правильно розумію, вона набула розголосу в першу чергу через те, що там виявили небезпечні відходи. Бо люмінесцентні лампи – це ртуть, це випари ртутні, знову ж таки, медичні препарати, хімічні засоби захисту рослин. Коротко про те, хто повідомив, власне, коли виїхала ваша інспекція і що там виявили? 27 травня зранку вже було відомо. Повідомили телефоном, на наш інспекційний телефон, і одразу ж були направлені туди наші спеціалісти з профільного відділу та із лабораторного відділу. Були вчинені всі відповідні дії, була обміряна площа, були відібрані проби ґрунту для подальших обрахунків і для подальших процесуальних дій. Це нововиявлене сміттєзвалище, чи воно вже там раніше було? Річ у тому, що на цьому місці функціонувало багато років тому полігон промислових відходів заводу резинотехнічних виробів. Але більше 20 років він вже не функціонує і вже понакатані, як то кажуть, якщо ніхто не охороняє таке місце, то туди несвідомі громадяни звозять свій непотреб. Тобто час від часу там з'являлися відходи? Час від часу там відходи з'являються, але небезпечних відходів такого класу, як були виявлені цього разу, такі випадки невідомі, їх, мабуть, не було. Наші журналісти, мої колеги з новинного відділу побували, власне, на цій території. Разом з тим вони з'їздили і в сусіднє Краснопілля, на територію Краснопільської ОТГ. Там теж є сміттєзвалище, і за фактом того сміттєзвалища у Краснопіллі теж відкрили кримінальне провадження. Тож давайте подивимось, а потім продовжимо. Це звалище на вершині Яру біля села Стінки, що входить до Верхньосировецької ОТГ. Покинуті ртутні лампи денного світла, тюбики з ліками, на упаковці текст російською, випущені на території окупованої нині Макіївки Донецької області. Також тюбики з антистатиком, який використовують для полегшення просування штучних тканин російського виробництва без українського маркування, а також відерця з використаними голками для медичних систем, пляшки з фунгіцидами та вакцина для птиць. З Аллою Олександровою, що очолює місцеву громаду, спілкуємося за три дні по тому. Вона говорить, дізналась про звалище напередодні. Приїхала обласна державна адміністрація, комісія екологічна, яка нам повідомила, що у нас на території знаходиться сміттєзвалище з медикаментами, лампами і так далі. Ми представили свого працівника в цю комісію. Звичайно, комісія виїжджала, після чого було засідання і був акт про проведення роботи. На сьогоднішній день ми чекаємо другого засідання комісії, яка чітко визначить про подальші заходи з цього приводу. А це звалище біля Краснопілля. Місцеві мешканці збирають пластикові пляшки. А ви тут займаєтеся сортуванням? Так, да, збираємо собі на прожиття, а не сортування. А це тут давно така краса? Всю життя. Так, а ці пляшки де приймаємо? Де? У нас в Краснополі. Цьому смітнику понад чверть століття за документами Краснопільської селищної ради. Це звалище, яке не одне десятиліття існує на території Краснопільської селищної ради. Ми маємо на нього паспорт. Минулому році проходили перевірку екологічної інспекції. Комунальні служби возять туди сміття з Краснопілля. Комунальні заклади у нас житлово-експлуатаційної дільниці укладено угоду на вивезення на полігон у Великий Бобрик.
А туди хто возить? Ну, є і люди возять. Його заступник Василь Лаврененко показує нам робочий проєкт будівництва полігону твердих побутових відходів під Краснопіллям, затверджений у 1993 році, та паспорт полігону, який підписувався різними державними органами протягом 2006-2008 років. У жодному з тих документів немає кадастрового номеру земельної ділянки. Скажіть, будь ласка, а комунальні, так би мовити, служби на цей полігон звозять сміття? Так. Місце, куди вивозять сміття, знаходиться поблизу меліоративного каналу, який впадає у річку Сироватку. Секретар селищної ради Ірина Юхта зачитує минулорічний акт результатів перевірки води біля звалища. Видавало його обласне управління Державної екоінспекції. Так, під час перевірки у меліоративному каналі, що знаходиться в низовій частині полігону та з'єднаний з річкою Сироватка, були відібрані проби води. За результатами досліджень, протокол вимірювань показників складу та властивостей вод від 20.08.2018 року було встановлено, що якість відібраної води відповідає встановленим гранично допустимим нормам. Ми минулого року зверталися до Держгеокадастру з проханням визначити статус земельної ділянки, ну, щось прояснити про цю земельну ділянку. Держгеокадастр нам відповів, що земельна ділянка – це землі державної власності, земельна ділянка зовсім не сформована, нікому не надана ні в користування, ні у власність. Позвали, що побутових відходів поблизу селища міського типу Краснопілля поліція відкрила кримінальне провадження ще у березні цього року за частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Тобто це стосовно посадових осіб, які могли сприяти утворенню цього звалища. Організаторам Краснопільського сміттєзвалища загрожує до 5 років за ґратами. Винуватцям утворення Верхньосоровецького виправні роботи на строк до 2 років. Як повідомив Володимир Кузьменко, за фактом виявленого там стихійного смітника поліція також відкрила кримінальне провадження – стаття самоправства. Отже, пане Олександре, це лише 2 приклади. Бачимо, що ситуації різні, але в обох не знайшли тих, хто, власне, організував ці смітники, сміттєзвалища. Тому питання до вас про відповідальність. Хто несе відповідальність за ті сміттєзвалища, які виявляєте ви, які виявляють люди, з якими зверненнями звертаються до обласних органів влади? Відповідно до законодавства, відповідальність повинен нести той, хто вчинив безпосередньо правопорушення. Тобто той, хто привіз і висипав сміття. Правильно я розумію? Так. І тільки в тому разі, коли спостерігається або халатність, або невжиття відповідних заходів. В нашому випадку, як правило, це коли нашими спеціалістами виявляється сміттєзвалище, то відповідальна особа на землях, які підпорядковані цій особі, то ця особа отримує обов'язково до виконання припис. І вже за невиконання цього припису, вже ця особа, якщо це сміттєзвалище не ліквідовано, то ця особа вже притягається до відповідальності. Відповідальність від 380 гривень. Це найменше, а найбільше? 1700. Ну, тобто штрафи невеликі. Штрафи невеликі, вони не відповідають тим порушенням, які ми бачимо. Вони наскільки, чи вдається взагалі впіймати за руку людей, які привозять сміття? Чи є такі випадки? Чи вже постфактум приїжджають на місце ваші інспектори так і бачать уже сміття, і тоді виходить, що відповідає місцеве самоврядування, на чиїй території знаходиться, власне, це стихійне звалище? Як правило, так, ви праві. Всі ці правопорушення відбуваються, як правило, або дуже рано вранці, або це дуже пізно ввечері. Під кожним стовпом державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища чергувати просто фізично не може. І ми вже, як то кажуть, вже постфактум ми фіксуємо ці правопорушення. Якщо це межі населеного пункту, то відповідальність за ліквідацію цього сміттєзвалища лягає на орган місцевого самоврядування.
самоврядування. Якщо за межами населеного пункту, то це райадміністрація і опікується цими питаннями спеціально створена комісія з поводження з безхазяйними відходами. А, пане Олександре, щодо відповідальності, щодо сум штрафів і фізичні особи, які вивезли, можливо, це сміття, і тоді вже, якщо таких осіб не виявили, то органи місцевого самоврядування, для них от ці межі для них однакові, 380? Посадові особи там більше, там від 850 гривень штрафні санкції встановлять. Але все одно до цих 1700, так, про які ви говорили, тобто це невеликі штрафи. Власне, про кількість виявлених сміттєзвалищ з початку року, можливо, в 2018 році. Яка ця цифра? Впродовж 2018 року інспекцією було виявлено 144 несанкціонованих сміттєзвалища і орієнтовною площею 43 тисячі метрів квадратних. 54 сміттєзвалища площею 15 тисяч метрів квадратних було ліквідовано. Але проблема полягає в тому, що, як правило, внаслідок невизначеності стратегії поводження з відходами, невизначеності будь-якого поводження з відходами, населення просто вимушені ці сміттєзвалища утворювати знову і знову. І вони на місці ліквідованого сміттєзвалища вже орган місцевого самоврядування або фонд охорони навколишнього природного середовища вже кошти затратив. І там, на цьому місці, на чистому місці, з'являються знову і знову з'являються ці сміттєзвалища. Ну, тобто це загальна цифра, це серед них і ті, от те, що ви назвали, це та цифра серед них і ті, які лежать 10 років, 5 років, так, сміттєзвалища? Чи це тільки виявлені? Ні, як правило, таких сміттєзвалищ немає, вони ліквідовуються протягом року. Але вони, я скажу, це така ситуація, вони знову і знову, як гриби після дощу, вони з'являються. І це, чи правильно я розумію, що це більше сільські території, оскільки в містах, ну, принаймні в найбільших містах нашої області, організовано, централізоване вивезення сміття? Так, в містах ситуація набагато краще, а в сільській місцевості, за виключенням, ну, поодиноких випадків, ситуація кричуща. Вивозити сміття куди мають? Ліквідовувати, спалювати, вивозити на полігони? Є якась, взагалі, ви ці приписи робите, чи це вже на розсуд місцевого самоврядування? Це вже відповідний суб'єкт приймає рішення і ліквідовують, і вивозять вже на свій власний розсуд, але відповідно до вимог чинного законодавства. Спалювати сміття категорично заборонено. Це все повинно вивозитися на полігони твердих побутових відходів. Але, знову ж таки, якщо сміття спалюють, то дізнатися про це, ну, я так розумію, що лише в окремих випадках. Ну, якщо чи ні? Ну, якщо брати з вашої практики. В дуже окремих. Минулого року такі були? Було декілька таких випадків, що ми притягали до відповідальності винних осіб. За це штрафи такі самі чи інші? Ну, більш-менш вони співпадають. Ну, тобто, да, ця система штрафів, вона, на жаль, не мотивує людей організовувати вивіз сміття, так? Абсолютно. І вона не відповідає тяжкості вчиненого правопорушення. Щодо інших сміттєзвалищ виявлених, теж у травні, за тиждень до того, як з'явилася інформація про, власне, вивезене сміття поблизу селища Стінки, у вашій групі на Фейсбуці з'явилася інформація про те, що були перевірки на території Верхнього Піщаного, воно зараз входить до території Сумської об'єднаної територіальної громади, раніше це теж була частина міста Ковпаківського району, там виявили 7 сміттєзвалищ, я вас теж, от зараз ми бачимо їх на екрані, наші глядачі можуть побачити, теж деякі з них знаходяться поблизу водойми. Ми намагалися поспілкуватися з сільським головою, але він зіслався на зайнятість. Я думаю, що не відмовив нам, але попросив поспілкуватися пізніше. Ми запитали у заступника міського голови Олександра Журби, який також очолює комісію. Це комісія з питань поводження з безхазяйними відходами на території міста Суми. Чи займається Сумська об'єднана територіальна громада цим питанням, а також щодо інших
сміттєзвалищ в обласному центрі та чи як їх ліквідовують? Дивимось. Цієї адреси в списку немає на сьогоднішній день. Але ж, якщо є інформація, ми її перевіримо, її обов'язково туди включимо. Але ж хоча б голова селищної ради повинен був написати листа в департамент інфраструктури, що в нього є така от проблема. І, взагалі-то, це його обов'язок утримувати на даному участку належний санітарний стан. Екологічна інспекція звертається в департамент інфраструктури або міському голові, він вже розписує на мене, я далі на департамент інфраструктури, або наша інспекція з благоустрою надає цю інформацію або на комісію, або в департамент інфраструктури. Далі ці списки формуються, виїжджають на місце, проводять огляд, які об'єми там, складають відповідні акти і потім вже ці списки опрацьовані включаються в список несанкціонованих сміттєзвалищ, на які потрібно виділити кошти. На комісію подається загальний список, на сьогодні їх біля 35 адрес. З них на сьогодні комісія опрацьовано 22 адреси, на яких вже майже виділені кошти, на які вже буде проведений тендер. Тобто решта, виходить у нас 12 адрес, осталися на сьогодні поза межами тендеру цього. Кошти передбачені в департаменті інфраструктури, на сьогодні це приблизно 370 тисяч. Ну, тендерна процедура – це до місяця. За даними міської ради, минулого року на території міста ліквідували 16 звалищ відходів, сума 360 тисяч гривень. Окремо ми запитали у Олександра Журби щодо ситуації на вулиці Космічна у місті Сумах. Там теж тривалий час функціонує незаконне сміттєзвалище. У міської ради були плани легалізувати його. Що нам відповів Олександр Журба? Планувалося виділення земельного участка, його виділяла сесія на комунальне підприємство для розробки проєктної документації на земельну ділянку. І планувалося построїти там, організувати місце для збору будівельних відходів і крупногабаритних. Тому для того, щоб по місту не утворювалися такі несанкціоновані сміттєзвалища з будівельного матеріалу, да, і на наших майданчиках ТПВ менше було будівельного сміття. В цьому процесі, коли вже вироблялися документи, туди вже почали несанкціоновано теж звозити сміття, як і рослинні відходи, так і будівельні. Так? І мешканці перекривали дорогу, і я виїжджав туди, і поліцію визивали. Тому це все трошки було на рівні того мікрорайону. Противостояння було людей дуже, да? І воно трошки у нас остановилося все. Ну, все одно ми будемо працювати над тим, щоб там облагородитися, виділити кошти і збудувати майданчик для того, щоб будівельні сміття сортувалися там. Отже, пане Олександре, власне, питання про сміттєзвалище на вулиці Космічній, його ставили і у вашій групі на Фейсбуці, в офіційній групі інспекції. І, власне, там було зазначено відповідь ваших спеціалістів, що це питання знаходиться на контролі інспекції і що була за неліквідацію цього сміттєзвалища, була притягнута до відповідальності посадова особа Сумської міської ради на суму 289 гривень. І от в зв'язку з тим, що це вже повторна перевірка, я хочу запитати, як часто ви перевіряєте виконання ваших приписів? От, власне, яка процедура? От зараз, якщо говорити про селище Стін, поблизу Стінок, так, Верхньосировецьку об'єднану територіальну громаду, коли ви знову туди повернетесь, якими будуть ваші подальші дії і, можливо, про інші приклади теж? Відносно сміттєзвалища на території колишнього полігону заводу резинотехнічних виробів, треба з'ясувати, чия земля. Від цього будемо, як то кажуть, і плясати. Зараз ми надали до Сумського держгеокадастру запит, щоб з'ясувати безпосередньо того суб'єкта, у віданні якого знаходиться ця земля. І вже тоді буде проведена
або планова, або позапланова перевірка. І тільки тоді буде винесений припис обов'язково до виконання, і тільки в тому приписі буде визначена дата, коли ми будемо контролювати виконання цього припису. І тільки за фактом невиконання цього припису та чи інша посадова особа буде притягнута до адміністративної відповідальності. Але якщо його вже ліквідують на той період, то притягувати до відповідальності нікого не будете, чи як? Ну, поліція окремо розслідує цю справу. Так, до поліції ми звернулися для того, щоб вони в свою чергу встановили винних осіб. Наші фахівці, відповідно до характеру і складу тих відходів, які ми спостерігали на цьому звалищі, у нас вже є обґрунтовані підозри. Але їх, як то кажуть, до справи не підшиєш. Ми свої підозри висловили. Як правило, це до таких випадків, до таких незаконних дій причетні суб'єкти господарювання, які мають в своєму арсеналі, які повинні, які мають або ліцензію, або займаються певним видом діяльності, і вони або на прийом і знешкодження вони заточені, як то кажуть, або вони приймають в себе, акумулюють і вивозять на подальше знешкодження або ліквідацію. Тобто, по всій відомості, це якраз один з тих суб'єктів, яких у нас декілька, що просто не віднісся до своєї роботи не зовсім правильно і підчистив свій склад і вивез це все без подальшої утилізації на відповідному підприємстві. Про планові і позапланові перевірки моє наступне буде питання. Ви вже про це згадали, так, що проводити планові і позапланові перевірки. А тим часом теж хочу сказати, що знову ж таки на вашій сторінці у Фейсбуці у квітні було повідомлення про те, що перевірялася територія поблизу селища Великий Московський Бобрик, це Лебединський район. Там виявили несанкціоноване звалище твердих побутових відходів площею понад 400 квадратних метрів. І це сміттєзвалище, так само, як і сміттєзвалище в Верхньому Піщаному, лежить там не перший рік. І, власне, в перевірках вони у вас зазначені від 2017 року. І перше, і друге. Я хочу запитати про те, коли ви, в яких випадках проводите планові перевірки, в яких позапланові, і як часто це відбувається? Планові перевірки проводяться відповідно до затвердженого плану річного. Він опублікований на нашому сайті і відповідно до настання певного терміну проводяться перевірки суб'єктів. Як суб'єктів господарювання, так і органів місцевого самоврядування. Що стосується позапланових перевірок, то позапланова перевірка може здійснитися тільки за згоди центрального органу, в даному випадку Міністерства охорони навколишнього природного середовища, за вмотивованою скаргою фізичної особи або за проханням безпосередньо суб'єкта господарювання, щоб ми здійснили перевірку для певних цілей. Як можуть люди вам повідомити про звалище, якщо люди готові це зробити, наприклад, десь виявили, чи нове, чи старе, поскаржитися, як прийти до вас телефоном, чи будь-яким шляхом? Можна прийти до нас безпосередньо, надати цю інформацію, зробити скаргу письмову. Можна це все зробити через кол-центр, можна це зробити через урядову гарячу лінію, можна це зробити через наш сайт. Тобто, можливостей зараз для того, щоб довести до нас або до громадськості, або до органів місцевого самоврядування, або до силових органів будь-яку інформацію щодо виявлених правопорушень, цих можливостей дуже багато. Було б бажання. Пане Олександре, у нас небагато залишається часу. Резюмуючи сьогоднішню розмову, ми маємо таку картину, що в нас в області, як ми знаємо, сотні, так, сміттєзвалищ, які з них час від часу ліквідовуються, несанкціонованих, я маю на увазі, потім з'являються знову. І та система, яка є, система штрафів, вона занизька, до відповідальності дуже складно притягти когось. Моє питання ось яке, на вашу особисту професійну думку, що
і на якому рівні потрібно зробити для того, аби ця система запрацювала і боротися, ліквідовувати сміттєзвалища стихійні, несанкціоновані, ну, хоча б результати були, було видно? Ну, на сьогоднішній день, на думку наших спеціалістів, і я згоден з цим, тут необхідна не тільки співпраця мешканців і правоохоронних органів з метою своєчасного виявлення таких правопорушень щодо незаконного розміщення відходів. Це потрібно обов'язково збільшити штрафні санкції. Це, ну, я вважаю, ті санкції, які зараз є, 300, 400, 500, 1700, це незначні санкції. Я вважаю, що їх треба збільшувати. До яких розмірів, якщо збільшувати? Ну, нет предела совершенству. Я вважаю, що до 5000 це буде якраз зараз. І необхідно формувати свідомість, необхідно формувати якісь певні світоглядні цінності у людей. Бо, як правило, ці всі стихійні звалища ми утворюємо самі, поряд із своїм житлом, поряд із тими місцями відпочинку, де ми відпочиваємо. І ми таким чином подаємо приклад своїм дітям. І це, я вважаю, що це неприпустимо. Це якраз проблема виховання і проблема відсутності формування світоглядних цінностей у людей. Пане Олександре, хочу подякувати вам за нашу розмову. Коли будуть результати по тих випадках, про які ми говорили сьогодні, я думаю, ми зустрінемося ще з вами. Хочу ще одне стратегічне питання затронути. А якщо вивчати цю проблему більш глибоко, то на даний час в таких обласних центрах, як Суми, відсутність сміттєсортувальних потужностей, сміттєпереробних потужностей якраз і спонукають людей до певного виду правопорушень. Якщо б була організована роздільна система збирання твердих побутових відходів, якби у нас на території області, на території міста Суми в даному випадку був сміттєпереробний або сміттєсортувальний, це воно взаємоопреділяючі речі, завод або якісь мощностя, то цих би проблем було менше. Пане Олександре, дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую за цю розмову. Дуже нагадаю. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з виконуючим обов'язки начальника Державної екологічної інспекції у Сумській області Олександром Уваровим. Я нагадаю і також скажу, що кожен може подати заявку, не виходячи з дому. На урядовому порталі є розділ, де ви можете повідомити адресу сміттєзвалища, залишити там фото і потім перевірити, чи виконується, власне, ваше повідомлення. Дякую вам за те, що були з нами. Не переключайтеся, побачимось.